Вітаю. Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Відзавтра 10 гривень у маршрутках, від 3 липня 8 гривень у трамваях, тролейбусах і метро. У Дніпрі підняли тарифи на проїзд у громадському транспорті. На вихідних знов працюватимуть центри масової вакцинації населення. Там щепитимуть тих, хто записався через застосунок Дія. Плюс 21. Криворізька станція екстреної меддопомоги отримала сучасні автівки. Евакуаційні шляхи, первинні засоби пожежогасіння, справність мереж водопостачання. Рятувальники перевіряють дитячі заклади відпочинку. Послуги стали доступнішими. В Іларіонівській громаді відкрили центр надання адмінпослуг. Про це та інше більш детально. Нові тарифи. У Дніпрі дорожчає проїзд у громадському транспорті. Донедавна перевізники тільки анонсували підвищення. Наразі у міськраді озвучили остаточні дату та вартість. Із 26 червня за проїзд в автобусах на більшості маршрутах дніпряни платитимуть на 2 гривні більше – десятку. Зросте вартість проїзду і в електротранспорті до 8 гривень. Квиток за новою ціною у трамваї, тролейбусі чи метро можна буде придбати із 3 липня. Відповідне рішення ухвалив виконком міськради. Чи виправдане подорожчання проїзду у Дніпрі, дізнавалися журналісти відкритого. Люди бідкаються. Пані Тетяна, хоча й на пенсії, громадським транспортом користується щодня, їздить на роботу. Каже, подорожчання вартості проїзду вдарить по гаманцю. Працюю ще. На тролейбусі так безплатно удається їхати, а якщо маршрутка, то плачу. Наверное, буду рассчитываться і вдома сидіти, буде вигідніше. Обурюються й інші пасажири. А у мене пенсія 2700. Тобто, це не маразм, коли пенсія ніже прожиточного мінімуму. Так що повишати тут нічого. Нам це не подобається. Що можемо? Від нас це не залежить. Водії теж бідкаються. Григорій, водій зі стажем у чверть століття, каже, його зарплатня від росту цін на проїзд навряд чи зміниться. Тоді ж воно хоч окупалось хоч трошки, тоді і топливо було набагато дешевше і запчасти. А зараз ну, не паркам не вигідно, нікому не вигідно, і нам не вигідно. Тож ж робимо, як кажуть. За копійки. Чиновники звітують, востаннє ціна на громадський транспорт у Дніпрі змінювалась 1,5 роки тому. Водій Олег згадує, як люди реагували на підвищення тоді. Ну, да, люди возмущаються, ну, я не знаю, воно все на свої місця встає, як говориться. Ну, посмотрим, що буде. Поки люди бідкаються, влада розводить руками. Причини для чергового росту цін на проїзд традиційні. Підвищення мінімальної заробітної плати, так відповідно налогове навантаження, збільшення вартості запасних частин дуже сильно. У нас зараз багато автобусів, які працюють на газу, да, тобто збільшення. Значно відбулося збільшення вартості газу. Відтак, вже відзавтра, 26 червня, на більшості автобусних маршрутів проїзд коштуватиме 10 гривень. У маршрутках, які курсують до Таромського, 12 гривень, а на маршрутах з невеликою дистанцією – 9 та 8 гривень. З 3 липня разом із ціною на електротранспорт підскочить і вартість проїзних. Підвищиться вартість і проїзних квитків, але також з 3 липня місячний проїзний буде вартувати 340 гривень на один тип транспорту, 500 гривень на два види транспорту – трамвай, тролейбус, тролейбус, метрополітен або трамвай, метрополітен, та на усі види транспорту – 750 гривень на один місяць. Однак найближчий тиждень проїзні можна придбати ще за чинною ціною. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Комфортні умови для пішоходів та автомобілістів. У Дніпрі продовжують забудовувати транспортну інфраструктуру, кажуть в інспекції з питань паркування міськради. Зокрема, встановлюють обмежувальні знаки та наносять нову розмітку. З'являться і обмежувальні стовпчики, що формуватимуть паркувальні та пішохідні зони. Торік у різних районах Дніпра встановили понад 2 тисячі конструкцій. У планах на 2021 рік понад 3 тисячі стовпчиків. Зачастую, конечно, мы их устанавливаем в центральной части города.
Да, это, конечно, не популярно. Это, конечно, такая ситуация, которая не зачастую используется в других городах. Но мы видим, что загруженные части города в них нуждаются, есть в них потребность. Естественно, для чего они устанавливаются? Чтобы механические автомобилисты не занимали чужое место, место на тротуаре пешеходов, чтобы они не нарушали правила дорожного движения. Безпека для водіїв і пішоходів. У Кам'янському на Майдані Героїв встановили новий світлофорний об'єкт. Він найбільший у місті. Тепер кам'янчани не перебігатимуть навмання жвави у середмісті Перехрестя, ризикуючи потрапити під колеса. Деталі у наступному сюжеті. У Кам'янському на центральній площі міста світлофора не було десятиліттями, кажуть місцеві. Бігли поперед транспорту. І водії повинні були притримувати. Важили, щоб не задавити пішоходи. Тяжело було без світлофорів, ну, много видела правонарушення. Костянтин Шадрін їздить за кермом. Каже, раніше побоювався сюди сунутися, адже тут був жвавий, некерований рух і автівок, і пішоходів. Тепер, каже, зі світлофорами на Майдані Героїв стало безпечніше. Це хорошо впливає на дорогу, і пішоходам хорошо, і водителям приємно. Движення, ну, без аварії, в принципі. Ці світлофори працюватимуть за будь-якої погоди, обіцяє очільник Кам'янського комунального підприємства «Міськсвітло Плюс» Валерій Бережний. Це зроблено з цілею, щоб обезпечити наших пішоходів від хаотичного движення автотранспорту. Проделана і нічна, і днівна велика робота. Ну, сподіваюся, всім буде полезно. І водителям, і в першу чергу пішоходам. У Кам'янському це найбільший світлофорний об'єкт, говорить міський голова Андрій Білоусов. Він состоїть із 15 транспортних світлофорів, 3 трамвайних і 12 пішохідних світлофорів, а також із 12 спеціальних озвучуючих устройств, які озвучують роботу пішохідних світлофорів для незрячих жителів. Недавно, буквально неділю назад, ми також відкрили новий світлофорний об'єкт на перекрестці вулиці Єлизаветівської, так називаємої п'яної дороги. У Кам'янському і надалі планують встановлювати світлофори. На черзі – перехрестя поблизу Димитрівського ринку та проспекту Аношкіна. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Послуги стали доступнішими. В Іларіонівській громаді відкрили центр надання адмінпослуг. Там обслуговуватимуть 14 тисяч місцевих жителів. Тут можна буде отримати необхідні довідки та зробити запит на різні види соціальної допомоги. Загалом 5 адміністраторів ЦНАПу надаватимуть 150 адмінпослуг. Ремонт будівлі, де розмістився центр адмінпослуг, зробили коштом громади. А меблі та техніку придбали завдяки міжнародній програмі «Юліт з Європою». Ми дуже раді, що у нас відкрився такий заклад, що ми, наші мешканці селища тепер отримують послуги. Не потрібно їхати в район, в область за довідками, за якісь там послугами. Зараз у нас найпопулярніші послуги – це у нас реєстрація місця проживання, реєстрація реєструють малолітніх дітей, оформлення соціальної допомоги, пакунок малюка, соціальної допомоги при народженні дитини і довідка про склад сім'ї. Плюс 21. Стільки нових карет швидкої отримала Криворізька станція екстреної медицини. Машини сучасні, надійні і з повним начинням, яке потрібно для транспортування та порятунку хворих. У середньому медики виїжджають на більш ніж 500 викликів щодоби. Натомість більшість автівок, на яких фахівці їздили до пацієнтів, давно вичерпали свій термін експлуатації. Оновлення автопарку почали на початку року. Новенькі карети швидкої допомоги, які отримали криворізькі медики, це сучасні і надійні сітроени з повним фаршем усередині. Медики кажуть, в машинах є все для транспортування і порятунку важких хворих. Є інфузомат, є устройство для підогріву крові, ну не тільки крові, а розтворів, апарат для зняття електрокардіограми, апарати для вентиляції легких, кислородна апаратура. Кресло-каталка для перевозки больних, непосредственно носилки для транспортировки больних, шини для травм, когда нужно фиксировать конечности травмированные. Все есть достаточно.
Для нашої роботи все є. За стандартами машини швидкої допомоги треба оновлювати кожні 5 років. Натомість 155 карет, які зараз є на озброєнні Криворізької станції екстреної меддопомоги, 135 вже давно своє відпрацювали. Заміну старих автівок почали цьогоріч у лютому. Тоді медики отримали ключі від 12 медичних «Сітроенів» та «Пежо». Їх придбали державним коштом. Тепер чергова партія. Загалом цьогоріч автопарк вже оновили на 60%. 20% з цих 135 потребують або капітального ремонту, або оновлення, або списання. Тому такі події дуже важливі. До кінця цього року ми оновимо ще на 28 транспортних засобів. Криворізька станція екстреної медичної допомоги – це 8 підстанцій, розташованих в усіх районах міста. І вона одна з найстаріших на Дніпропетровщині. Незабаром відзначатиме своє 100-річчя. Тож 21 нова карета швидкої допомоги – непоганий подарунок до свята, говорить керівник Криворізької екстренки. Станція працює в круглосуточному режимі, тобто 7 днів в неділю, 24 години в сутки. Щоденна нагрузка складає порядка 550 визовів в сутки. Ну, это много. Это много, это сравни с количеством вызовов, которые обслуживают некоторые областные центры экстренной медицинской помощи в целом по Украине. На новеньких автівках медики обслуговуватимуть майже 900 тисяч жителів Кривого Рогу та навколишніх районів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Нове обладнання на службі людям. Відділення торакальної хірургії Дніпровської лікарні номер 4 отримало сучасне устаткування – 3D-ендоскоп. Він для операцій на грудній клітині. Медики вже провели майже 30 операцій. Ендоскоп коштує понад 500 000 гривень. Придбали його завдяки проєкту «Бюджет участі». За реалізацію ініціативи проголосували більш як 2000 дніпрян. За час існування програми з 10 наданих медичних проєктів половина отримала підтримку містян. 4 ініціативи вже реалізували. Своєчасна діагностика – це дуже великий залог успіху, да, в ліченні даної болезні. Я так і спросив, скажіть, яке обладнання більше всього допомогло б там вовремя діагностувати і проводити якісні операції. От він мені підказав, що є таке обладнання, як ендоскоп, благодаря якому можна не робити, там, грубо говоря, розріз на всю грудну клітку, а зробити маленькі дві дірочки і вивести це все на камеру. І тоді врач зможе спокійно і безболезненно для пацієнта проводити дуже складні операції. От ця камера, яка зараз має раду. Она сейчас не использована, но постоянно мы используем ее для операций, которые проводятся у нас в отделении. Это приблизительно около более 200 операций в год. Спалах інфекцій через футбольних фанатів. У Фінляндії зросла кількість заражених ковід через футбольних вболівальників, які повернулися з Росії після матчів Євро-2020. Серед туристів, які перетнули кордон цього тижня, вже виявили 80 випадків захворювання. Про це повідомляє видання «Helsinki Times». Зараз фінська влада намагається зв'язатися з 8 сотнями громадян, які ще не зробили тести на COVID-19. Тому їх закликають уникати контактів і пройти тестування. У Фінляндії занепокоєні цим спалахом, оскільки в Росії поширений найнебезпечніший з відомих зараз штамів корони – Дельта. На відміну від Фінляндії, в Україні ситуація з поширенням захворювання поки стабільна. За останню добу зафіксували майже 900 хворих на ковід. Найбільша кількість інфікованих у Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській, Київській областях та столиці. Водночас подолали недугу майже 2,5 тисячі українців. На Дніпропетровщині діагностували 63 нові випадки захворювання. Найбільше заражених у Дніпрі, Кривому Розі, Жовтих Водах та Кам'янському. Нині лікуються від ковіду в області понад 1800 людей. По Дніпропетровській області відмічається зменшення рівня захворюваності за поточний тиждень. Так, за тиждень зареєстровано 294 випадки проти 548 випадків за попередній тиждень. На вихідних у Дніпрі на базі амбулаторії відкриються центри масової вакцинації від COVID-19. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я населення Дніпровської міськради. Їхні адреси ви зараз бачите на ваших екранах. У суботу імунізуватимуть містян на вулицях Столярова, Великодіївській, Софії Ковалевської, 20-річчя Перемоги, Футбольній та проспекті Богдана Хмельницького. У неділю центри вакцинації працюватимуть на Панікахи, Ламані, Караваєва, Краснопільській, Батумській і Висоцького. На вихідних щепитимуть тих, хто записався через застосунок «Дія». При собі необхідно мати мобільний, роздруковану декларацію із сімейним лікарем або паспорт та
ідентифікаційний код. Щоб не чекати в черзі, можна попередньо записатися на точний час на сайті лікарі.in.ua. Працюватимуть центри з 10 до 17. Уже майже чверть століття, саме стільки основному закону України, щороку 28 червня ми відзначаємо День Конституції – одне з найголовніших свят країни. Основний закон держави ухвалили в ніч з 27 на 28 червня 1996 року. Тоді закріпили правові основи незалежної України. Як країна змінилася з того часу та як цьогоріч День Конституції святкуватиме Дніпропетровщина? Про це у студії відкритого поговоримо з Іваном Начальником. Човним заступником голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Доброго дня, пане Іване. Доброго дня. І для початку розкажіть, будь ласка, як День Конституції відзначатимуть цього року на Дніпропетровщині? Дуже приємно, що все-таки День Конституції є святом нашої держави, да, і кожен громадянин знає, що у нас є Конституція, що у нас є таке свято. І на сьогодні у нас заплановано низка заходів, як у самому місті, так і у обласних наших осередках, так і у територіальних громадах, зазначення цього свята. Да. Це буде і святковий концерт біля оперного театру, саме День Конституції. Да. Це і будуть різноманітні флешмоби, квести, святкові там, як в нас кажуть, вікторини, да, з питання відповіді для того, щоб і нести просвітницьку, все ж таки, якби захід показував, що ми ж мало того, що ми знаємо, що це, і люди, які в цьому не розбираються, вони можуть отримати якусь відповідь для себе, що ж таке Конституція, да, для чого вона необхідна, і як кожен громадянин має опікуватися нею, да, та розвивати цей закон у своєму житті. На вашу думку, чому цей день важливий для українців? Ну, насамперед, Конституція є головним законом держави і головним законом для кожного громадянина, який дуже правильно, дуже стисло описує всі наші права, да, і що гарантує нам держава, тому що це головний закон. Будь-який законний акт, будь-який закон, підзакон, да, будь-яке постанова Кабміну, будь-яке інше рішення місцевої влади, все іншого, вони повинні опиратися перш за все на Конституцію. Конституція стала одним з перших кроків до побудови сучасної держави. Як змінилася країна за ці 25 років? Ну, ми саме з вами бачимо всі зміни, що у нас наразі відбуваються. Нам дуже приємно, що ми, мабуть, одна з небагатьох молодих держав в цьому світі, яка не змінювала свою конституцію, да, з моменту його прийняття до там маленьких змін, які у нас відбулися. Тобто у нас немає таких от шаблонних, да, змін, або як це робить наш північний сусід, да, переписує конституцію під себе, да, під свої забаганки. От. Тому що ми з вами розуміємо, що ми живемо в демократичному середовищі, да, і права і свободи людини, вони повинні не буде гарантовані законом, який не змінюється під хотілки влади. Пане Іване, ось є такий популярний вислів серед чиновників, що держава стала ближчою до народу. У чому це проявляється? Ну, насправді, тут ми можемо з вами не одну годину поспілкуватися на тему цифровізації і розвитку громадянського суспільства, да? А насправді держава стає ближче до людини, навіть в тому, що ми дуже багато адміністративних послуг оцифрували, да? І привели до людей. Тобто робиться єдиної точки входу в державі, такі як центр надання адміністративних послуг, да, і перелік послуг держави, які надаємося в цих точках, вони кожен день збільшуються. Там середня кількість послуг, що надається наразі в центрах, в ЦНАПах, у нас десь 150-170. Да, ми плануємо підвищити цю планку до 300. Тобто людина не потрібно бігати десь там по кабінетиках, по різних інстанціях, йому потрібно прийти в одне місце, дуже комфортне, дуже затишне, дуже європейське. І таким чином держава стає ще ближче і ближче до людей, тому що прибирає в оці посередницькі послуги, да, і відкриває всі свої послуги кожному громадянину просто доступно і в кожній точці нашої області. Тобто 86 громад, кожна повинна мати отакий центр надання послуг. І наостанок, пане Іване, що б ви побажали українцям напередодні Дня Конституції? Ну, як би це було не так смішно сказано, да, кожного громадянину я побажав би нарешті, хто ще не встиг достати Конституцію, почитати, які права в нього записані саме цьому основному закону України. Хочу побажати, щоб наша держава процвітала і кожен з нас робив свій внесок в розвиток нашої держави. Тому що наша держава буде стала, буде стійка до будь-яких загроз внутрішніх та зовнішніх тільки тоді, коли кожен громадянин України буде стійким сам до себе та до своїх викликів і буде цим кирпичиком, камінцем, да, в фундаменті будівлі нашої
кропкої та сучасної держави. Дякую, що завітали на відкритий. Дуже дякую. Сьогодні гостем у студії був Іван Нечовний, заступник голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Говорили про 25-річчя основного закону України і як цьогоріч Дніпропетровщина святкуватиме День Конституції. Активні розбудовники молодіжної політики. Понад 100 молодих людей Дніпропетровщини отримали відзнаки та подарунки від обласної влади. Усі вони, кажуть керманичі регіону, брали участь у просуванні молодіжних проєктів та ініціатив, організації освітніх та розважальних заходів. Серед нагороджених і Тетяна Канчура. 4 роки поспіль вона бере участь в організації тренінгів та розробці стратегії боротьби із наркотичною залежністю молоді. В Україні на зараз є пандемія хімічної залежності серед молоді і є невтішна тенденція до помолодшення наркоманії. Середній вік початку вживання – 12,7 років. Коли мені було 12 років, я не знала про існування наркотиків. А зараз дітки дуже просто замовляють їх через телеграм-канали і з цим потрібно щось робити. Безпечне літо. На Дніпропетровщині рятувальники розпочали позапланові перевірки таборів відпочинку та оздоровлення дітей. Першим під пильне око надзвичайників потрапив дитячий центр соціальної реабілітації «Перелина» при Дніпров'я, який розташований в Орлівщині Новомосковського району. Чи пройшов табір перевірку, знає Дар'я Пшенична. На даний момент проводиться перевірка пожежного гідранта. Табличка є в наявності. Пожежний гідрант в наявності, в правному стані. Центр соціальної реабілітації «Перлина» при Дніпров'я – перший заклад, який перевірили інспектори пожежного нагляду. Евакуаційні шляхи на випадок займання, первинні засоби пожежогасіння, справність мереж внутрішнього та зовнішнього водопостачання – це обстежили передусім. На пожежному щиті має бути в першу чергу вогнегасник, ящик з піском, відро, лопата, топор і гаки. Найбільшу увагу приділили системі пожежної сигналізації. Інспектори обійшли усі приміщення, перевіривши, чи працюють там тривожні кнопки. У разі виникнення пожежі в якійсь кімнаті інформація поступає на перебор. І з нього вже вихід іде на центральний пункт спостереження. Що в такому-то приміщенні такого-то об'єкту виникла пожежа, тоді вже підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій виїжджають. Дитячий центр дозвілля розрахований на 200 дітей від 8 до 16 років. Перша зміна відпочивальників вже заїхала і наповну насолоджується відпочинком. Дитя супер, дитя клас, дитя перший серед нас. Мені поки все дуже подобається, дуже подобається колектив, територія і вважати дуже привітливим, мені все дуже подобається. Керівництво «Перлина» Придніпров'я розповідає, їхній центр працює цілий рік. Діти тут вчаться, лікуються та відпочивають. Тож за дотриманням протипожежних правил пильнують. Ми виконуємо всі указання і норми, скажімо так, пожежних служб. Зазначимо, рятувальники не лише перевірили систему протипожежного захисту «Перлини» Придніпров'я, а також поспілкувалися з персоналом та дітьми, нагадавши їм, як діяти на випадок виникнення надзвичайної ситуації. ДСНС зазначили, в цілому задоволені результатами моніторингу. Потрібно відкоригувати плани евакуації, щоб воно відсвічувалося. Тому його потрібно перенести на люмінесцентну бумагу. В цілому заклад готовий до прийому дітей. Виявлені у дитячому центрі відпочинку недоліки, керівництво закладу має виправити до 1 липня. Загалом впродовж червня-липня рятувальники перевірять 16 оздоровчих таборів Дніпропетровщини. Дар'я Пшниша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». 80-річний ювілей з дня заснування святкували сьогодні в 26-й окремій Дніпровській бригаді. Її сформували ще у 1941-му. Спочатку вона мала назву Кенінгсбергська за участь у боях за одноіменне місто-фортецю. Зараз бригада – структурний підрозділ Державної спеціальної служби транспорту. Майже 200 військових 26-ї – учасники АТО. На день народження двояків приїхали представники влади ветерани з'єднання. На урочистостях кращим військовослужбовцям вручили почесні відзнаки. Я уволився в 1997 році.
Вот я связь с этим коллективом не потерял. А сегодня юбилейный год, 80-летие все-таки. Есть что вспомнить и встретиться с нашими однополчанами. Это традиція. Наша бригада базується з 1957 року в місті Дніпрі, складається з трьох окремих батальйонів. Значить, виконуємо завдання по охороні важливих об'єктів інфраструктури, їхнього відновлення, також розбудови об'єктів для Міністерства оборони України. І поки що це всі новини на цю годину. Бажаю вам гарних вихідних. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.